Это корень сливы, и долго не мог найти решение, что з ним зробити, і врешті-решт это у мене отримався снайпер. Особливо улічуючи сьогоднішні реалії життя, сьогоднішню інформацію, яку можна отримати, то часто задумуєшся, хто ж такий це снайпер. Нечто ж у чоловіка повинно у голові скластись так, що він вимушений бути одночасово чоловіком, який обвинувачує і прокурором, і суддєю, і чоловіком, який приводить приговор тут же ж у виконання. У його ж у голові нечто повинно змінитися. Він повинен забити чоловіка врешті-решт. Ну от така робота снайпера.